Всім привіт, друзі! Радий вас вітати. Як завжди, в цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. І сьогодні неодмінно, власне, як і завжди, буде саме така. А взагалі, друзі, я думаю, ви в курсі, що Україною править непотизм. Ну, якщо іншими словами сказати, кумівство. От, і я подумав, що, знаєте, що паритись, треба запрошувати людей там зі свого гурту, скоро вже, я не знаю, напевно, там запрошу свого там сантехніка, ще когось, а чого ні, зрештою, я жартую, друзі. Насправді, сьогодні нашим гостем стане людина, з якою маю честь грати в одному колективі музичному під назвою «Юкіс», але це таке, насправді, це тільки одна з маленьких частин його великого музичного буття, тому що, насправді, це дуже відомий український музикант, музичний журналіст. Я би навіть так сказав, знаєте, слово музикант це у нас дуже часто девальвоване, але тут це якраз людина, яка вміє грати, напевно, чи не на всіх музичних інструментах, але його основним музичним інструментом є контрабас. Доволі, я вам скажу, екзотичний музичний фах в нашій країні. Тому Антін Жуков. Добрий день, пане Антіне. А, ютубер, забув сказати, ще ютубер і автор ютуб-каналу «Діалоги про». Правильно сказав? Правильно. Про це типу професіонал, правильно? Добрий день, так. Про це професіонал, так. Ну, це хорошо, да. Ні, щоб якісь там, знаєш, назву якоїсь там торгової марки загнати, чи ще щось ти в назву одразу. Ні, ну взагалі назва була спочатку дуже громістка, і тому залишилось так. Я щойно з Антіна перед ефіром витяг дуже чіпательну історію, вам сподобається, друзі. От знаєте, як визначити, що твоя трирічна дитина стане музикантом? Цікаво, правда? У нас реклама цирку була просто перед нашою програмою. От Антін, послухав і видавив історію прекрасно. Що значить, його в 3 роки привели в цирк? От, і там був, от, реально, ну це ублюдочний номер, розбивати рояль. Ну, от я так думаю, я би і зараз розплакався. Я, правда, не розстав, я б морду побіг би. От, а витягли рояль, почали його розбивати. Всі долбодяти сміялись, і тільки Антін заплакав, друзі. От так стають музикантами. Ні, ну я плакав не за того, що розбивали рояль, а просто звуки були жахливі при цьому. Саме звуки. Та це був реальний рояль? Ну, не знаю, напевно. Я був дуже маленький, не пам'ятаю. Ну, звуки при цьому були там лопаючихся струн, ну, це дерево, молоток. Ну, це було жахливо. Може, насправді, в цей момент піаніст, який сидів, там, знаєш, там музична ця от ложа, типу, те музиканти, він реально вирішив, та пішло, ну все, і теж мені його бить, знаєш. Ні, там духова секція, там піаністів, по-моєму, немає в цирку. Ти, до речі, колись грав в цирку? Ні. А хочеш? Ні. У мене був досвід єдиний, знаєш, коли я грав. Ну, в приміщенні нашого національного цирку там проводились бої ММА. От, і ми були командою, яка, так сказати, музичний супровід давала. Ми там грали, там що-то. І от мої, ну, непогано було, все норм. Тільки от я ж кажу, я ж тобі кажу, от насправді, тим не менше, найбільшим моїм. А чому я великий, до речі, противник звірів в цирку? Тому що найбільше ужасом було те, що там от за занавісочкою, де ми грали, там якраз лежала велика куча слонів. Тоді слони якісь там виступали, тому в мене від цирка, звісно, враження дуже стрьомні. Ну ладно, досить ржать, давай до серйозних речей перейдемо. Насправді Антін, дійсно, окрім того, що він музикант, який грає в провідних українських оркестрах і переграв в дуже великій кількості дуже крутих ансамблів і світових. Він, повторюся, музичний журналіст, людина, яка відслідковує дуже добре і розуміє ситуацію в українській культурі, в українській музиці. І от у нас назріває дуже цікава історія завтра. Я зараз Антону передам слово, все, що він захоче сказати. Про що йде мова? Якщо ви пам'ятаєте, не так давно в цій студії була пані Оксана Корчова. Олена. Що я кажу, прости? Олена Корчова, відома українська музична викладачка і фахівець музичний, музикознавець, яка розказувала про жахливу ситуацію в нашій знаменитій консерваторії, яка досі носить ім'я Чайковського, і де керівник і там певна частина викладацького складу, багато в чому через фінансові інтереси, не хоче принципово перейменовувати нашу консерваторію, хоча вона носить ім'я російського композитора. Вони там вже йдуть на всі можливі хущрені, розкажуть, що Чайковський був українець, да він був українець, ви нічого не розумієте і так далі. І завтра вже дійшло до того, люди звідти звільняються зараз, дійшло до того, що завтра нібито має бути акція протесту, яких, по ідеї, будь немає, тому що у нас вони заборонені. Але ситуація дійшла, мені здається, до вже точки кипіння. Пане Антіне, що відбувається з нашою консервою? Що там, що це за двіж? Чи хто там не хоче, щоб вона не носила ім'я росіянина? Прошу. Ну, з нашої консерваторії давно вже відбуваються погані речі. Я там провчився 2 роки і більше не витримав. Я забрав документи після 2-го курсу. А в чому справа? Ну, це така історія, якби про заскорузлість і зросійщеність, зрадянщеність, і оце все. Ну, я коли навчався в консерваторії, там сучасний композитор був надсучасний. Це був Шостакович, наприклад. Да.
Отак, ну, да? Да, який помер там в 70-х роках минулого століття. Неожиданно, да. Ну, от така ситуація була. І, ну, як? Там у мене просто ще є особиста історія з тим, що... Це я найбільше люблю. Да. Ну, я маю на увазі, що в класі, там, де я навчався, там, клас контрабасу наш, да, там тоді не було вибору, в кого вчитися. Там був одна людина. Один викладач. Один викладач, да. І, ну, і в мене не склалися стосунки, тому я змушений був. Він живий? Ні, вже помер. Ну от, це тому, що треба було з тобою дружити. Та ні, ну, йому би вже виповнилось, от, по-моєму, 100 років. Та. Ну от, а якби дружив, продовжував би жити. З контрабасистами треба дружити, друзі. Це стара народна мудрість музиканська. І ну, з басистами теж. От, ну, а то, що стосується сьогоднішньої ситуації, просто, ну, якби от, знаєш, як криза назріває, і от війна стала таким уже остаточним, якби цвяхом останнім, да? Коли люди просто зрозуміли, що треба все-таки обирати, куди ми рухаємося. Да? В сторону російської музики і чіпляння за оці 19 століття, там і початку 20 століття російських композиторів, які дійсно є там потужними, да, авторами, і все, ніхто з цим не сперечається. Uh-huh. От, хоча дискусію намагаються нав'язати саме таким чином, що от ви проти російської музики, ви там не поважаєте чийкого. Ні, насправді це неправда. Всі чудово розуміють роль російської музики і всіх цих російських композиторів, які були. От, але просто треба змінювати курс, треба переналаштовувати все-таки нашу освіту на національні рейки. От, а цього більша частина викладацького складу не розуміє, не хоче робити. Ну, від нерозуміння нема бажання, від відсутності бажання нема ніяких ініціатив і зрушень. Тому для викладачів останнім, якби стало останнім таким сходинкою останньою, да, стало написання заяв. Звільнилося наразі 3 викладача. Може і більше, не я знаю про 3 випадки. Це от Олена Карчева, це провідні люди. Алла Закикевич, композитор, та і диригент Володимир Сиренко. От. А у студентів, я так розумію, що залишилось тільки, ну, от, вийти на вулицю. Да. Слухай, а я от хочу зрозуміти, ми коли з пані Корчовою якраз про це говорили, то, ну, от у мене і до тебе таке питання. Тобто, в чому тут головна проблема? Проблема в тому, що це якась латентна вата сидить серед викладачів і директорів. Чи насправді все набагато більше і, ну, прозаїчніше пояснюється, що насправді, як пояснила пані Корчова, наша консерваторія останні років 10, якраз от, особливо за урядування нинішнього керівника консерваторії, взяла курс на заробляння бабла на Китаї. На Китаї. У нас там якісь китайська там є в Китаї. Хэншуйська академія. Власне. Імені Чайковського. Ну, а для китайців вже ж це важливо там і так далі. І тому це просто банально пояснюється питанням бабла. Так це чи не так? Ну, я так трошечки, да, загалом скажу. Китайська академія, вона дає, я так розумію, що диплом бакалавра. А за дипломом магістра вони вже приїжджають сюди. Так. Ну, є, які приїздять і спочатку вчаться, да, ну, але от якби вони коли відкривались таким прицілом, що там не буде оцьої от магістратури, а магістратура вже буде у нас. От, і тому приїжджають ці китайці, які українською мовою майже не спілкуються, але вони захищають магістерські роботи. Ну, там в інтернеті викладали, там в Фейсбуці хтось викладав захист, да, коли у людини питають, вона навіть не розуміє, про що її питають. Ну, от, і це таке, ну, тобто це профанація повна, насправді. І ці дипломи магістра, це девальвація і самої консерваторії, тому що, ну що це за випускники, насправді. Я так розумію, що там з цих китайців, там, якщо 2-3 людини на 100 буде якихось притомних і дійсно заслужено отримали цей диплом, це буде добре. Насправді. Але ж гроші платять? Гроші платять. Ну, от, власне. От. Але, на мою думку, ситуація виглядає таким чином, що є керівництво, у кого є певні інтереси фінансові, а є колектив, у якого є оця ватна вся історія і любов до російської культури і багато музики. Їх? От якщо брати в підсумку. Я думаю, що багато. Я ж не орієнтуюся в ситуації саме в консерваторії, але, ну, мені здається, що їх достатньо багато. Є люди, яким просто байдуже. Ну, і таких теж багато. Які просто промов, ну, якби вони і не за, і не проти, їм би це спокійно працювати в класі, якби щоб їх тільки ніхто не чіпляв. От. І оце складається якби в таку от, ну, це такий, як угода така, да, негласна, між керівництвом. У керівництва є свої інтереси, у викладачів є своє бачення якби ситуації і взагалі погляд на культуру, да, на музичну, на академічну музику. І воно поєднується от в такий от покруч, от, який неможливо сковернути ніяким чином. Мені просто цікаво, от те, що просто ми з тобою говорили перед ефіром. Ну, тобто, якщо завтра реально
студенти, можете це, я вибачаюсь, може, трошки день смішно, що, знаєте, у нас тут стільки різних людей хотіло б вийти на протест з приводу дуже серйозних речей, а в результаті на протест у нас виходять спочатку кіношники в Довженко-центрі, які роблять це з точки зору, там, типу, відкритий показ фільму проти, знову ж таки, політики пана Ткаченка і його шефа Єрмака, які, пам'ятаєте, там, коли вони там намагалися в очільницю Довженко-центра, там, гіпнотизерку, собаколюба какого-то там, типу, відправити, ну, було ж таке. Кінолога, да. Кінолога, да. От, а тут ми бачимо, що студенти музичної академії України головної. Слухай, ну, це якось так навіть дуже цікаво виходить, що у нас, значить, саме культура от прямо на самому вістрі суспільних процесів, ні, чи як це? Навпаки, ну, вона подається позаду, тому що ці процеси повинні були запуститися в 2014 році. А, ну, да. От. А консерваторія це просто пропустила це. Я так розумію, що і багато інших культурних сфер це теж пропустили. Угу. В консерваторії там просто там, що там, відкрили хол тоді під час Майдану. Ну, да? І то спасибо. Ну, так, да, і на цьому дякую. От. І все. Але суттєво в кардинальних змін не відбулось. Їх не відбулось в консерваторії, їх не відбулось в філармонії, їх не відбулось в оперному театрі. Це такий, як я це називаю, бермудський тріугольник. Uh-huh. Тому що тут тонуть всі ініціативи повністю. Тобто вся ця державна сфера культурна, саме академічної музики, вона безпомічна. Вона виглядає немічно і просто це вже давно повинно було схлопнутися. Але воно це продовжується. Тому що міністерство дає гроші, да, і це все існує. От. А сенсу існування цих установ якби ніхто не визначив досі. Ясно, що філармонія повинна працювати, ясно, що оперний театр повинен працювати, ясно, що в консерваторії повинні вчитися люди. Але як і що вони повинні робити? Тобто немає ніякої мети. Це просто існує, тому що воно існує. От і все. Наскільки я розумію, в принципі, в усіх країнах світу академічна сфера вона не є суперприбутковою. Тобто це така, знаєш, елемент престижу і вкладення в інтелект нації, чи я не правий? Не зовсім так. Поясни. Мені здається, що все-таки в Європі, і в Америці, наприклад, да, це частина економіки. Просто воно виглядає трошки іншим чином. У нас, наприклад, в країні досі не прийнятий закон про меценатство. Так, да, не прийнятий. Не прийнятий. От. Багаті люди вкладають в це гроші, да, а музиканти на цьому заробляють, це індустрія. Просто вона виглядає трошки не так, як в поп-музиці. Да, там нема прямо надприбутків. Да. Але, наприклад, ті ж там топ-диригенти або топ-солісти, у них надприбутки, вони отримують дуже великі гонорари. І це є такий от журналіст англійський, по-моєму, Норман Лебрехт. Він написав книжку «Хто убив класичну музику», да? Uh-huh. Російською читав ще. От. І він там прям водорозділ такий проводить, що от з чого почалися надприбутки у академічних музикантів. З чемпіонату світу 90-го року в Італії по футболу, коли виступали три тенори. Лише на повороті, да, да, вони запросили тоді кожен по мільйону гонорар. Угу. От, і з цього почалася якби зовсім інша історія. От він це бачить як водорозділ між старим світом і новим світом. Тому що, наприклад, запросити якогось там диригента, Саймон Реттл, наприклад, да? Це бюджет філармонії там за півроку, напевно, всієї. Це шалені гроші, насправді. Наскільки я розумію, в принципі, це важливо розуміти, що на Заході, от може для когось це прозвучить дикою, але, наприклад, сходити в оперний театр коштує дорожче часто, ніж сходити, наприклад, на концерт якогось суперпопулярного прямо зараз там поп-виконавця. Там розброс цін великий, насправді. В залежності від того, де ти будеш сидіти. Часто просто от я в Відні був там пару разів, да, і так от я приїжджаю наїздами якимись, я хотів би сходити там, наприклад, на там Цауберфлют Моцарта, да, але я не можу, тому що просто квитків немає. Черина флейта перекладає. Да, а то бачите, надто розумно, друзі. Вже все німецькою фігачить. Ми люди попроще, академіям не кончали. Да, і давай попроще. Нема квитків просто, їх навіть неважливо купити. Це треба заздалегідь, тому що це зовсім інша, якби там популярність цього, да, Королевська опера, наприклад, в Британії. Там теж там квитки розкуплені за півроку вже. Там навіть вони виставляють екрани і підзвучують навколо театру, можна просто посидіти в сквері і послухати і подивитися. Повболівати, що скажу, типу, так? Да. Так люди приходять, так, це реально. Цікаво, дуже цікаво. Дуже популярно. У нас просто, якби, із-за того, що академічна культура для нас виглядає так якось, там, вона складається з декількох там прізвищ, та, які всі знають, там, типу Моцарт, там, Бетховен. І ще там хтось, да, і для людей це і там... тому у нас це не носить такий масовий характер. Хоча здавалось би, в радянський час
Робоче крестьянське населення ходило в оперний театр, могло послухати «Запорожці за Дунаєм». Ну, я тобі скажу, що мені розповідала моя викладачка, коли вчився ще в Запоріжжі в музичному училищі, мені розповідала моя викладачка по загальному фортепіано, що коли відкрили тільки філармонію в Запоріжжі, от, то там дійсно шалена популярність. Шалена популярність, публіка ганялась за диригентом навіть, якби там були групи. Хотіла побити? Ні. Ну, це була подія дуже велика. Клас. Альтернативи не було ніякої. Це було дуже потужно. От. А зараз це все якби на маргінесі знаходиться. І проблема в освіті, на мою думку, в шкільній освіті є проблема. Просто загальна школа. Ти знаєш, наприклад, що в Британії або там в Америці в школі є оркестр симфонічний? Ну, про симфонічний не чув. Ну, от, або духовий, там, ну, я не знаю. Ні, вже оркестр є, так. Да. Це оркестр, така традиція, от, є, звичайно. І дитині видають, ну, от, наприклад, знаєш, там, басіст Флі із Red Hot Chili Peppers. Він в шкільному оркестрі грав на трубі. Ну, так. Да. Ну, якби от і так само в Британії. У них зараз там реформа, до речі, пройшла з освітня. От, і там музиці приділяється дуже багато уваги. Тобто дитині в школі видають якийсь інструмент. От, і вона ходить на оркестр. Ні, це круто. Уяви собі, да. А у нас, ну от я, наприклад, коли вчився в школі, там у нас був рок пені. Ми там співали там «Крилатые качелі», знаєш, під баян. Ну, що хоч не «Крилаті ракети». От, ну, різниця колосальна. І тому люди, ясно, що, ну, я от навіть діти в школі навчаються, ж теж. Я іноді заглядаю там в що там по музиці задають. Ну, це жах. Ну, тобто предмет музика ж у нас є, да? Ну, він є, але він, ну, так, а що воно? Ну, просто я, чесно кажучи, пам'ятаю, що в основному в мене на уроці музиці, я просто в музичну школу ходив, і тому, коли в мене в школі була музика, я там в основному займався двома речами. Або я з кимось бився, або я приставав до дівчат. І в мене тому музика була в тому сенсі, що в мене завжди всі там ні, один, два вигнали з класу, це в мене за урок, або музики, або ще щось. Тому в мене цікаві асоціації, ну, з музикою. Я теж ходив в музичну школу, але просто у нас навіть багато людей звертають от на що увагу. Да? От у нас є в шкільному курс історії. От. І ми там вивчаємо дуже багато всього. Ну, ясно, що увага там більше на битви якісь там, да, отакі всякі політичні штуки, але ж є там і про культуру трошки, да? Там якісь картини є, там щось там про щось розповідають, про якісь глечики. А про музику ні, до речі. Про музику нічого не кажуть. І музика вона вирізана взагалі. От. І це ну, мені здається, що в випадку з нашим минулим, от українським, да, це неспроста. Тому що наша музична культура, починаючи від бароко, там, 18-го сторіччя, да, це суто європейська історія. Да, 100%. От. І то, що там, наприклад, там є трактат, да, 17-го сторіччя Миколи Ділецького, це один із перших трактатів по цьому протестному співу. Друзі, Березовського, де написано було на золотом на стіні Болонської академії, перед ім'ям Вольфганга Амадея Моцарта. Ну, це правда. Ні, ну, Березовський це вже трошки пізніше, це 18-та сторіччя. А от наша така нормальна, ну, це от 1600-ті там, да, і пішло поїхало. Так, і по року прекрасний, згоден з тобою. От, і можна було б, ну окей, там оркестр, наприклад, це не наша там трошки історія, да? Оркестр це більш західноєвропейська, да? Але ж ну хором то можна було б зайнятися якось в ідея хороша, я тільки за, ну, співати діти мають. Да, і це було б дуже круто, і саме використовувати от українську музику, нашу барокову традицію піднімати, да? І тоді ясно, що і діти будуть по-іншому сприймати і історію, і культуру, і все-все-все. Ой, будуть тебе проклинати, як Клопотенка. Той, будуть. Значить, будуть. Сволочь. Але краще б алкоголічку слушали, чому ту всю хрінь непонятно. Ну, да. Насправді, високе мистецтво, його треба якби вкручувати. Да? Ну, це воно само не прийде. Згоден з тобою. Ладно, хватить. Це треба насаджувати. Сказати. Ти за Чайковського чи проти Чайковського? Ні, я серйозно, тому що, знаєш, багато ж є людей, які зараз нам будуть розказувати, що ви сволочі, ми маємо боротися з росіянами за кожного таку людину, за Гоголя. Можете ще довести, що Достоєвський був українцем, ну, типу, у нього який там Чехов був українцем, понімаєш? Ну, от ця вся ця маячня, за якою мені хочеться просто бити головою об стінку. Може, Чайковський теж нам треба довести, що це був не російський композитор, а український? Антіне, що ти думаєш з цього? Не треба нічого нікому доводити. Насправді, як це? Ну, ситуація дуже проста. Нашу консерваторію назвали ім'ям Чайковського в 1940 році, на 100-річчя Чайковського.
Це був прямий указ з Москви. І це підпадає, як на мене. Я не знаю, я не юрист, але мені здається, що це підпадає просто під закон про декомунізацію. Ну, Чайковський же формально не там, типа, комуністичний діяч, правильно? Він не дожив того Радянського Союзу. Ну, називали так коли. В 40-му році з Москви прийшло. Ну, якби. То ж ясно, там всякі статути, це вся фігня. Я якби. Коли люди хочуть когось обманути, да, вони починають прикриватися якимись бумажками та всім цим. Ну, насправді, треба зрозуміти, що Чайковський – це російський композитор. Ну як же, он же українець, Антіне, ну що ви? Ви що хочете, щоб наша культура була маленькою хуторянською? Давайте боротися за, значить, ну що там вони кажуть зазвичай? Насправді, якщо ми звернемось по-справжньому до нашого баракового минулого, да, до 17-18 століття, і будемо боротися за Березовського, за Бородянського, а Ведель залишився в Києві, до речі, да, з цієї тріади, От тоді все стане на свої місця. І ясно, що без української традиції, без українських діячів, музикантів, які приїхали потім в Пітер, да, і робили там їм... Хорошо. Да, не було б ніяких могучих кучок і Чайковських, це теж зрозуміло. От. Але все-таки в 19 столітті їх національна оця традиція композиторська, вона відбулась. Від Глінки, да, починаючи... На жаль. Да. От. І ясно, що наше 19 століття буде завжди знаходитись в тіні, але треба робити наступний крок. Да? Після того, як ми поборемо якби, да, цю історію з бароко і будемо про це якби, насаджувати це в школі, да? Це буде, щоб із кожної праски, із кожного утяга. От. Треба звернутися вже до музики все-таки сучасної. Тому що цьому не приділяється взагалі ніякої уваги, ну майже. В то, в якому стані зараз знаходиться спілка композиторів, наприклад, що там уже третій рік немає опалення, елементарно, вони не можуть оплатити опалення. Велике питання взагалі, чи нам ці спілки потрібні, це взагалі окреме велике питання. Ну от я спілкувався, у мене на інтерв'ю був Золтан Алмаш, композитор наш, відомий дуже. От. Він за збереження спілки, але за те, щоб її поступово реформувати. Він каже, що спілки є там і в Польщі, і в Літві, там і ще багато де є спілки. От. Але це просто треба передавати владу в руки молодих. От, і переводити це все на якісь сучасні рейки, якби її рулить далі. Тому, ну, що... молоді захочуть на Китаї бабки заробляти, як конці. Не так все погано, насправді. От. А він говорить більше про те, що спілка – це приміщення, перш за все. Ну, як би, да. Коли є приміщення, то вже є якийсь певний, да, осередок, навколо якого все обертається. Да? І от це втрачати, це тут я 100% згоден. Тому що от я коли у нас був ансамбль сучасної музики, ще там в 2010-х роках, от, і у нас не було приміщення. От, і це дуже велика проблема. А коли є приміщення, вже можна будувати все, що завгодно. Можна назватися спілками, можна назватися ще будь-як, але ну, дійсно, що втрачати все-таки... приміщення не варто. Коротше, повертаючись в історію з консерваторією і так далі, я єдине просто, щоб підсумувати, хотів спитати, взагалі є якийсь шанс на нормальне вирішення цього конфлікту, чи оце все це буде продовжуватися і, знову ж таки, Мінкульт же каже, а ми в це вмішуватися не будемо? Ні, ну не то, що вони там типу дають рекомендації. Вони наголошують на тому, що є от певна автономія в прийнятті рішень у національних закладів і все. Була політична воля, ну ти ж чудово розумієш, як у нас все, да? Ну, якщо у нас, можливо, порушення Конституції навіть, да? Ну, вищими там якимись керівниками, то ну, таке дрібне питання, нема волі просто політичної. От, ну, всім пофіг, да. Ніхто не розуміє суті. Ніхто не розуміє, тому що якби, типу, є дві думки, от, і от ви там собі вирішуєте самі. Ну, ну да, грошей тут багато нема, тому що його паритися. Ну, деньги ви не приносите, тільки просите, тому кошка кинула котят. Ні, так якраз коли є китайці, то ніхто не просить. Ще кращий варіант. Що тим китайцям той Чайковський, я тільки не можу зрозуміти з іншого боку. Ну, слухай, Чайковський – це бренд, да? От, і допоки ми не брендуємо свою музику, ну, у нас же нема бренду Лисенка, наприклад. На жаль. Ну, от, а ти приїжджаєш в Відень, да, зі всіх цих... Моцарт. Моцарт. Зі всіх магазинів на тебе дивиться Моцарт. Угу.
Тому треба брендувати просто. І сучасних композиторів треба брендувати. Це треба створювати якийсь такий потужний, якби свою потужну пропаганду і нести її кудись далі вже. Хороша ідея. От. А так що, ну, типа Чайковський, от класно. Давайте ми заберемо у росіян, вони вже все створили цей бренд. Ми тепер його просто собі заберемо і будемо класно жити. Ну, мені здається, це просто. Ідіотизм, це нормальний, ну я ж не дивуюсь. Добре, ще одна болюча тема, про яку хотілося би поговорити, це тема виїзду за кордон. Тому що з самого початку, в принципі, через структуру, там, скажімо, ну, дуже багато, звичайно, нарікань було до певного моменту тільки на схему, так би мовити, виїзду під виглядом волонтера, як ви знаєте, там, під виглядом системи «Шлях» і так далі. Ми знаємо, як синочок Андріюша Портнова виїжджав під виглядом того, що він за гуманітарочка є, та потім, звісно, не повернувся. Ми знаємо всі розтінки, скільки це коштує. Схема робоча, як говориться, так? А до певного моменту ну, не було питань до культурних, там, музичних, мистецьких там, людей, які виїжджали дійсно там, на виставки, на концерти, збирали гроші, там, чи просто на якісь там гастролі і так далі. Ну, тому що, ну, типу, держава, по суті, вже давно заявила, що денег нет, поэтому їдьте на подножний корм. Ну, хоч якось, окей, тим більше більшість цих людей дійсно збирало гроші часто на ЗСУ там, чи на якісь гуманітарні проекти. Але в останні кілька місяців сталося кілька дуже гучних випадків, які дуже сильно привернули увагу до цієї схеми, так би мовити. Перша, звичайно, схема, причому вони так кучно пішли, от прямо одна за одною. Спочатку історія з тим дебілом на прізвище Щегель. Це реально стендапер. От, чесно, я такого конченого дебіла ще ніколи в житті не бачив. Тобто реально, ну, слінял ти, тому що мама у тебе там чиновник, ти там стендапом поїхав займатися. Ну так закрий свою варіжку вже, чого ти трендиш? Ну це створіння додумалося там одному з там блогерів дати інтерв'ю, де я взагалі обклало всю Україну, що, мовляв, ви всі ті дебіли, я тут виїхав, ха-ха-ха, і пусть воюють, типа, кончені, я воювати не буду. Ну, зрозуміло, потім він почав писати огидні вибачення, що мене не так поняли, і вирвали з контексту. Ну, ти не менш. Але майже одразу після цього ще один гучний скандал в цій же історії, коли Мінкульт видав, як виявляється, дозвіл на виїзд товаришу Голубкову. Якщо ви не знаєте, хто це такий український кліпмейкер, достатньо відомий, і, на жаль, це слід визнати непоганий, який в листопаді минулого року взяв дозвіл у Мінкульт на виїзд з країни для того, щоб нібито знімати якийсь документальний фільм, там, прибуток від якого ще мав піти, звісно ж, на ЗСУ. В результаті це... Опять мене будуть ругати за плохі слова. Ну, хорошо. Це ця погана людина поїхала до Росії. Ви вдумайтесь, друзі, напряму до Росії. Ще раз. Напряму до Росії. Ну, єдине, що не прямо через кордон, там ще сложно переїхати. Ну, так, через там якісь інші європейські країни. І поїхала знімати кліп рашистської там такої півічки, яка там ЄСР виконує ці пропагандистські забаганки Кремля під назвою Клава Стриптокока. Пробачте, просто кока. Нормальненько так? Ну і, звичайно, постало питання, що чувак вообще офігел. Типу. Ну і, звичайно, що кому ми пускаємо за кордон. Мінкульт сказав, ага, от так, значить ми вообще нікого не пускаємо. А от буквально вчора, ну от коли ми записуємо це інтерв'ю, Мінкульт видав новий перелік, так скажемо, дозволів, які потрібно надати людині з культурно-мистецької сфери, якщо вона хоче поїхати. Значить, там має бути підписаний контракт, там має бути, особливо мені сподобалось, значить, довідка про те, що в організації, від якої ти їдеш, є військовий облік. Значить, там має бути там ще щось, і в кінці ти обов'язково маєш, типу, здати звіт. І не більше 60 днів, і так далі. У мене питання, взагалі, що відбувалося в цій сфері цей рік? Я так розумію, що насправді тих, хто втік, було набагато більше. Чи використовувалася ця корупційна схема? Як ти ставишся до цих нових правил? Взагалі, що відбувається з виїздом людей з цієї сфери? Тобі слово. Ну, я особисто з цим не стикаюсь, тому що в мене троє дітей, і я виїжджаю. Я ж не про тебе. Так, так. От. А в принципі, ну, то, що Мінкульт зараз видав оці там положення, мені здається, що це просто така банальна реакція. Ну, треба щось якось відповісти. Вони відповіли. Ну. От. А то, як воно працює, для всіх воно по-різному працює. От у мене є знайомий композитор, який виїжджав ще там, здається, в травні. От. І не повернувся. Ну, він, якби, там ситуація якась окрема, тому що... Ну, нього... він на легальному... Легально, але просто як це виглядало з Мінкультом, спілкування, да? У нього є запрошення на, там, від німецького, там, оцього, як воно називається, Мінкульт же, напевно, теж такий якийсь. Угу. От, від німецького міністерства. У нього, він пише туди їм на сайт. Вони там повинні ж розглянути на протязі двох тижнів, здається. Uh-huh. Так. От. Проходить два тижні, нічого, він їм дзвонить, слухавку ніхто не бере. Uh-huh. От. Ну і все.
От, а в нього от уже наближається дата, і от, і якщо б не було б якихось там знайомих, які допомогли просто. Тобто зайшла дівчинка в кабінет, знайома там подивилася, що там лежить таких, ну, таких от листів на розглядання дуже багато. Вона дістала там з цієї стосу паперів той, що потрібен, його підписали, і все. Ну, тобто ніхто нічого не робить. От така була ситуація. От. Але я так розумію, що для людей там, ну, штибу там Вакарчука, да, це взагалі не є проблема якась там, ну, отримати дозвіл на виїзд. Стосовно державних колективів, напевно, що, ну, нічого не зміниться. Да? А тобто? Ну, я маю на увазі, що от оперний театр, наприклад, їздив там на гастролі, там, чи госоркестр. Да. А є невозвращенці? Давай такий термін використаємо з радянської. Ну, скажімо так, так. Да. Ну, ну і я там особисто таких випадків не знаю, але я чув, що є. Є і таке теж. Ну, ну це, в принципі, закономірно. Ну, на 12 людей один зрадник знайдеться завжди, це ж з Біблії відомо. От, це ж нормальна історія. От. А як це виглядає? Тобто люди, грубо кажучи, отримали дозвіл на виїзд, і потім що? Ну, типу, як в радянські часи, типу, найближче посольство і, типу, дайте політичну більшість, ну, я жартую. Я так думаю, що виглядає так, що виїхала, наприклад, дружина. Да? От, у чоловіка з'явилася там можливість з оркестром поїхати, там, чи ще якось там, з ансамблем з якимось. Да? Ну, ну, просто не повернувся, та й все. Ну, все дуже просто. А і, ну, тобто, ніякої відповідальності за це нічого, там, наприклад, я умовно кажучи, ну, от, диригент везе там оперний театр чи що, і він, ні, ну, якщо... він не несе відповідальності? Ні, несе. Я маю на увазі, що коли оркестр виїжджає на гастролі, особливо в теперішній ситуації, та, то дуже часто буває так, що запрошені музиканти їдуть також. От. І от часто, в смислі запрошені музиканти? Ну, от є колектив, да, у них там не вистачає, там, наприклад, там, пару скрипок там, чи там, пару галанчей. Запросили якогось, типу, ну, когось запросили, так. Да. Якщо в такому випадку людина там залишається, якби, ну, керівництво, я не думаю, що вони щось там. А якщо з числа оркестру, чи, наприклад, театр якийсь виїжджає, там, от, трупа? От це вже, мені здається, тут уже... А що тоді прилетить. Буде? Ну, з іншого боку, це ж не радянський час, що цьому диригенту можна пред'явити? Він скаже, ну, так я йому що, наглядач з палкою над ним, ну, стає, чи ну, що? Я не знаю, насправді... Я взагалі проти цих, оцих, якби, ну, припонів. Ну, ну, от я можу виїжджати, я можу поїхати зараз і жити де захочу. Я розумієш? Поняв, ну, таких, як ти, не так багато. Так, ну, чому? Багато. Багато людей, які, в принципі, свідомо залишаються тут. Виїхати за кордон, мені здається, це не проблема. Тому що, ну... Якщо у тебе 5 тисяч доларів і дати хабар, та, ну, так. Та. Ну, ну, людина, якщо вона хоче, вона знайде спосіб, як це зробити. Ну, ну, ти ж це чудово розумієш. Ні, та я то розумію, але просто... А якщо людина не хоче, в неї буде, от у мене є можливість поїхати і жити там, але я не хочу просто, от і все. Ну, окей, добре. Таке питання ще, дивись. Ну, тобто, там, про те, про кількість невозвращенців питати не буду, да? Ну, але, знову ж таки, мені здається, наша сфера дуже страждає, музична і культурна від цього. Тобто, дуже багато людей поїхало. Це правда, неправда? Ну, багато, багато. Ну, у нас, наприклад, виїхав цілий оркестр. Ну, не то, щоб вони легально виїхали, і все, от був у нас Київський симфонічний оркестр. Так. Вони стали резидентами десь в Німеччині в якомусь містечку. От, там цілий оркестр наш, наших музикантів. Їх відпустили спокійно, без проблем. Так, вони поїхали спочатку, там у них був якийсь короткостроковий контракт, а потім вони домовилися там, що їх приймають там на 2 роки, здається, щось таке. Uh-huh. От, і вони грали от, на саміті НАТО, вони грали. Uh-huh. Це там чуть ли не другий оркестр за весь час існування НАТО, який, ну, ні, ну, круто. Який виступав там. Ну, тобто, люди щось... я розумію, що... Якщо ти виїжджаєш за кордон, то треба там щось робити. Ну, не просто там протирати штани. Ні, да, ну, це кажучи. Само собою. От якщо людина виїжджає і щось там дійсно якось там робить якусь промоцію української культури, це дуже круто. Чому ні? Добре, ну, але знову ж таки дуже багато тобі зараз можуть сказати, ну, клас, а що це за такий окремий клас людей, типу, значить, типу, айтішник, там, тракторіст, так селянин має, типу, йти воювати, а ви тут, значить, такі всі тут прям утончені, значить, можете собі їхати і заради, ну, типу, несправедливо якось, ні? Я ж про це й кажу, що, ну, я би все-таки за те, щоб зняти ці заборони виїзду, тому що, ну, ті, хто захотять виїхати, все одно виїдуть, а не ті, скажи. Хто захотять лишитися, ті лишаться. Ну, примусова мобілізація, наприклад, оця, то, що там, це операція Бусік, да, то, що людей там, ну, купа ж відео є. Ну, це жахливо, насправді. Мені здається, що треба міняти підхід. Треба якось людей заохочувати, ну, робити якусь, ну, давати можливість побачити, що з тобою буде далі, а не просто в примусовому порядку, так, сьогодні ти йдеш туди. Ну, це якось так дивно. Тому що хтось, от, я не пам'ятаю, хто з діячів казав, що
Чому би не створити було ще тоді, да, на там 14-15 років, все таки армію, добровольчу армію? Це ж, ну, була цікава дуже ініціатива, да, що... Ну, що значить добровольча армія, чувак? От нинішня війна показала, що все це марення. Вибачте, але, ну, армія має бути велика. Ні, понятно. Ну, да, ні, мається на увазі, що є регулярна армія, да, є добровольча армія. І от, ну, це називається словом територіальна оборона, друже. Взагалі, як би, якщо ти вже хочеш про це поговорити, то ми можемо... Ну, це, ні, ну, я насправді, я в цьому не спеціаліст і не хочу в це вникати, але просто, ну, мені це територіальна оборона, що якщо людина не хоче чогось робити, да, то вона і не буде нічого робити. А ні, друже, отут я з тобою не погоджуюсь, тому що є такий момент, держава – це примус. Це усвідомлений примус. І, ну, це теорія права. Держава з'явилася як примус, розумієш? Просто, грубо кажучи, громадяни віддають державі, делегують певну частину повноважень, щоб вона дещо вирішувала сама, а в потрібний момент часу держава бере на себе відповідальність за збереження цієї держави, в тому числі в вигляді примусу. Саме для цього в армії в хорошому, ну, тобто питання ж не в тому, що в армії там змушують. Далеко не всі можуть хотіти йти, але це таке, це обов'язок, не бажання, а обов'язок. Питання в тому, що держава має виконувати свою частину контракту. Тобто, ну, грубо кажучи, немає так бути, що людина там, не знаю, попала в армію, а через два тижні її відправили з автоматом воювати на передок. Так не має бути. Тобто, ну, окей, держава примушує тебе, там, якщо ти сам не хочеш, окей, виконувати свій обов'язок. Де питань нема. Але тобі мають забезпечити відповідний рівень підготовки, там, само собою, там, матеріально-технічного там, устаткування і так далі, тому подібне. Що наша держава далеко не завжди виконує просто ті речі, яка вона має зі свого боку має виконувати. Тут ти правий, звичайно. Ну, але це дискусійне питання, дискусійне, от треба краще, краще його закрити, тому що ми зараз не з цього приводу зібрали. Просто розумієш, воно зараз, ні, я тобі скажу, чого я підняв, тому що воно зараз дуже на слуху. Тому що якраз зараз, чи після Щегеля і того, як його там, Голубкова, це питання реально обговорюється дуже широко. Повір мені, не так, як раніше, про це говорили там дві людини. Ну, так. А зараз всі, о, так це ж от ці артисти, ну, повір мені. А я, знаєш, як у військових зараз бомбить? Оскільки мені людей написали. Я тобі скажу, що навіть під час Другої світової війни, да, театри евакуювали, філармонії, ну, евакуювали. Тому що, ну, все-таки, ну, як не крути, а навчитись грати на скрипці, наприклад. Це, да, дуже складно. Це з 5 років людина стає професіоналом уже, на шлях професії. З 5 років, і потім там в 20 чимось вона випускається з консерваторії. Це такий ресурс, щоб, да, зробити... Ну, якби тут дуже дискусійно. Ну, понятно, що там утончені, не утончені, ну, в нашій сфері дуже багато добровольців. Тут дуже багато музикантів, безумовно, які пішли. Угу. От, але все-таки, ну, музикант це так трошки не про війну, і, ну, дійсно, якщо ми так розкидуємося, то дуже багато людей уїхало, да? Угу. Тут вже насправді, ну, в багатьох оркестрах проблеми з кадрами. Я думаю, ну, до речі, мені більше за все сподобався підхід Донецької філармонії. Там, наскільки я пам'ятаю, прямо на початку війни великої, значить, рашисти тупо майже всіх, коротше, музикантів відправили в штурмовий рот і відправили в Маріуполь, де вони здохли в перші ж 2-3 дні. Ну, а ти когось знав, до речі, з тієї Донецької там? Нікого не знав. Ну, я, з одного боку, мені, звісно, шкода, тому що, ну, все-таки це люди і все решта, і вони ж, напевно, навіть українські громадяни були. Ну, але з іншого боку, що вони там робили? Ну, це питання, да. Ні, ну от що можна було робити 9 років в окупованому Донецьку? Розуміючи до цього, значить, їх завлаштовувало, раз ці музиканти там сиділи. Ну, всі, хто хотіли виїхати, звідти виїхали. Там. Тобто, значить, там були ті, кому не хотіли виїжджати, а значить, вони були нелояльними українській державі. Ну, а значить, туди їм і дорога. Відсутність далекоглядності, да, от вона якби і передбачає такі от наслідки. Ну, просто так згадалось, знаєш, те, що про філармонію якраз таки, да. Добре, у мене таке питання взагалі, тоді давай спробуємо якось підсумувати нашу розмову. Мені просто хочеться зрозуміти таку штуку, що буде взагалі після війни. Ну, це дуже болюче питання, я його всім задаю з усіх сфер, люди, які приходять з тією сферою. Чому? Ну, тому що у нас до війни була, в общем, багато в чому така відверто кажучи. А що буде зараз, коли музиканти потікали, величезна кількість людей потікало, впаде купівельна спроможність. А з іншого боку, навпаки, люди будуть спраглі, навпаки, чогось такого, що може хоч на секундочку там, знаєш, забути весь цей кошмар, в якому ми жили, а я не знаю, що може бути краще, ніж класична музика і так далі. Коротше, от що буде з музикою? І не, давай, може, ну і поп теж, але, ну, я думаю, в першу чергу, у нас академічна. Ну, з академічною музикою все дуже просто. У нас, ну, я ситуацію, наприклад, там по Україні я не можу констатувати, тому що, угу, я живу в Києві, да, і більше, окрім як в Києві, я в Україні більше ніде не працював. От. Але от філармонія, оперний театр, да, це історія про те, як один керівник сидить на посаді більше 20 років. Угу. І це дуже сумно.
Так. І був закон, який в принципі там в 16-му році був випущений закон про керівників, так. Який обмежує там на 5 років там посади, все таке. Але ну насправді цей закон не виконується, тому що конкурси ці проводяться дуже. Ну, от з чого я почав би, да, я про це навіть написав статтю про звання. Угу. Відсутність конкуренції. Тобто, так. Ти ж уяви собі, приходить на конкурс, наприклад, на керівну посаду людина з програмою на 2 роки, як там вимагається, да? Угу. От, і приходить така сама людина зі званням народний артист України. І в задачі, да, запитання, хто отримує посаду? Ну, понятно, да. От, і тому і дуже багато якби, критики було на мою статтю, то що от, у нас і так мало грошей, от, якщо заберуть звання оці, там, типу, що... Доплати, ну, да. Типу, да. От. Але ж ну, треба чимось жертвувати, мені здається, все-таки. І оце от заслужений народний... І, ну, антинародний. Це така історія дуже, дуже погана. Вона вбиває конкуренцію і унеможливлює взагалі якісь ну, зміни в цій сфері. От. І, а закон цей прийняли, да? І виходить, що людина прийшла на посаду, відсиділа своїх 5 років, конкурс там якось провели, або навіть не провели і пролонгували контракт. От. І головні диригенти, головні режисери, генеральні директори, вони всі сидять на своїх посадах і тримаються за ці посади. От навіть в філармонії зараз було, ну, призначили нового виконуючого обов'язки генерального директора, але старий генеральний директор залишився в нього як помічник. Ну, якби, і люди всередині, які знають ситуацію, кажуть, що суттєво нічого не помінялось, навіть погіршилось. Тому що тепер він взагалі ні за що не відповідає, старий генеральний директор. Та? От. І, в принципі, можна все спихнути потім на виконувача обов'язки, а він, як сидів помічником, такий буде, при тому у нього там вся сім'я зайнята в філармонії. Ну, тобто, така от історія. Клас. От. Або, наприклад, в оперному театрі зараз. Да? От була у нас там... Должність головний режисер. Антін працює, якщо що, в оперному театрі, щоб так. Ви розуміли. Була должність головний режисер. Цю должність прибрали, зробили художній керівник оперного цеху. Цеху, так. Да. Провели... Звука цеху. Провели якийсь там конкурс, який ніхто не знає, де він там був, хто взагалі був претендент, і все. І цей головний режисер тепер став керівником художнім керівником оперного цеху. І якби, ну і все далі. А ситуація, наприклад, заходиш на сайт оперного театру, відкриваєш просто репертуар театру, так? Да. От. Це ж жахливо. Вічний запорожець за Дунаєм. Ні, якби, Богдан, дивись, у нас в опері, в репертуарі 24 вистави. Саме оперних, я не беру балет зараз. Із 24 вистав, 18 – це італійська музика. 7 вистав – Верді, 6 вистав – Пучіні. Може, це добре, може, італіано, дві вистави – Росіні, там ще там, ну, 18 вистав. Слухай, ну, спасіба хоч не Глінка, Боже, царя храні, ну, так, ну, слава Богу, і то хорошо. Ні, ну, до того ж так воно і було, ну, насправді. Да. До 24-го у нас 30% репертуару був російський. Ну, да, мусорський. Це був Чайковський, Римський-Корсаков там. Князь Ігор, так. Да, ну, дайте мені свободу. От. І із цих 24-х, виходить, ще у нас 2,5 французьких вистави. Mm. Тому що дві вистави якби костюмовані, а одна просто сценічна. Вони продовжують французькою співати, скажи. Да, продовжують. Це, вибачте, прозвучало, я ж розумію. Вони ще грають. Я просто пам'ятаю, що я не знаю французької мови, я терпіти не можу. Я почув, коли як співають французькою в київській опері, я подумав, що напевно я вже... Ти ще не чув, як співають німецькою. А це чим, я не можу зрозуміти. Ну, типу, нема нормальних перекладів? Зараз я доскажу про репертуар. І от, і у нас є дві вистави: це Наталка Полтавка і Запорожець з Дунаєм, які перероблені з Кориком, зроблені ці жахливі, на мою думку. Ти зараз на святе посягаєш. Ну, слухай. Не перший раз, так? Да? Жахливі зроблені ці оркестровки, тому що ну, Скорик, ну, да, в якийсь певний момент він був потужний композитор. Все, ну, наприкінці життя, знаєш, можна ж легко заробити гроші. Ну, не треба писати симфонію, не треба писати якийсь концерт. Можна просто зробити аранжування Лисенка та Наталки Полтавки, ну, якби, і все клас. Зачем її робити? Ну зачем? В оригіналі норм було. Зачем-то? Ну, непонятно. Ну, це так само, як Тараса Бульбу в свої часи, ну, в 37-му році переробляли Ревуцький і Лятошинський. Ну, да, Лятошинський, от, але там теж політична складова, ну, дуже конечно. Суттєва. Чому так робили, і для чого, і так далі. І Лисенка в оригіналі, ну, знаєш, коли весь світ бореться за автентичне виконання, за історично поформоване
поінформоване виконання музики. От. А ми знаходимося в ситуації там на початку якогось там, наприкінці 19-го, на початку 20-го століття, коли треба все переробити під якийсь там, ну, це просто жах якийсь. Ну-ну. От. І ще у нас є опера радянського композитора Григорія Майбера, де от зараз буде відновлення. Mm-hmm. Ярослав Мудрий, ну, це просто соцреалізм в чистому вигляді, просто в чистішому. От, так, ну, а що ти проти італійців маєш, я не зрозумів? Що поганого в італійцях пояснює? Ну, відсоток, ну, просто, ну, як це? А чому саме італійці? Ну, так любить наш там головний режисер, але як художній керівник оперного цеху. Ну, а Вагнера коли ставить буде? Я написав статтю про вона називалась «Репертуарний вакуум оперного театру». Це якраз десь там в травні вона вийшла. От. І я мав навіть розмову з головним режисером, як це так сталося, що їх зачепила ця стаття. От. І я прийшов. Він просто от говорить в лице, да, що є всього 4 оперних країни. Це Італія, угу. Німеччина, ну там Австро-Німеччина, скажімо так, Франція і Росія. А в Україні опери не існує. І це говорить людина, у якої батько був оперний співак, угу. Солов'яненко. Та? Так. От. А він все життя працює в оперному театрі і зараз головний режисер Національної опери України. Він говорить про те, що української опери не існує. Ну, от, ну що ж, про що ще можна розмовляти? Тобто київській опері все плохо, не? Ну, так, ну це немічно просто все. А ну, в Львів, Одеса, там же краще там, ситуація? Там трошки інша ситуація. Ну, от зараз була дуже гучна постановка «Страшна помста» угу. Станковича у Львові. В Одесі ставили Катерина Родіна, Олександра Родіна, композитора. Ну, тобто, у нас в оперному театрі не представлена музика взагалі, тобто, ну, от, немає. Сучасна, ну, от, після 91-го року, да, ну, от, якби, опери немає. Там є якісь там балет. От. А оперних вистав у сучасних композиторів немає взагалі. І ніхто не працює над тим, щоб якось, ну, подивитись все-таки назад. Багато композиторів оперних було. Ну, не всі там опери гарні, я з цим погоджуюсь. От. Але ж, ну, є якісь там, є опера Леонтовича, наприклад, та, на Руславичин Великдень. Ну, і «Золотий обруч» Литошинського, наприклад. Та, ну, в общем, при бажанні можна При пошукати, бажанні так. можна знайти і щось придумати. Просто із-за того, що у цих людей, от, які сидять на керівних посадах роками, десятиліттями, та, у них немає широкого кругозору, немає якби, ну, справжньої якби, освіченості. Да? Дипломи то є, от, а справжньої освіченості, на мою думку, немає. От, і повна відсутність фантазії, ну повна. Вони вже ні про що не мріють. Я ж, у нас кар'єра як вибудовується у керівників? Та? Ти отримуєш заслуженого, народного, потім Шевченківську премію, Герой України, ну, в принципі, можна. А далі вже і в гроб можна. Да. І от, коли вони отримують цього народного артиста, сенс життя втрачається. А це буває так, що молоді люди, ну, тобто в 40 років можна отримати народного артиста України, да? Ну, і все, і кар'єра далі не розвивається. Тобто вони не заточені на створення якогось mm-hmm. продукту, а вони заточені на те, щоб отримувати ці звання. Тут радянщина, от чиста радянщина в чистому вигляді. І це тягнеться от з 91-го року по сьогоднішній це день. Це тягнеться, друже, ще з Радянського Союзу. Боєць ідеологічного фронту в музикальному запровадженні. Я маю на увазі, що за часів незалежності якби ситуація не змінилась. І оці от керівники, та, це дуже часто вихідці з комсомола. І вони виховують собі подібних. Тому що, наприклад, там той же головний режисер у нас в театрі, це людина мого віку. Але він, ну, ми просто кардинально різних поглядів на життя. Тобто він на пам'ять знає всіх міністрів культури, наприклад. Йохане бабай, ну да, це плохо, звісно. Ну, якби так, ну, це вражає, звісно, от, але, ну, хотілося б, щоб в голові. А як він ставиться до цього Куліняка, який був завгоз Януковича, культурний завгоз Януковича, він нормально з ним? Ну, я знайомий просто з Куліняком. Чуть-чуть так. І що ти хочеш сказати мені, що хороший мужик, да? Тільки ні, я нічого не хочу сказати. Я йому передавав собачий корм для, ну, от коли вже почалася ця навала. А-а-а. Ну, так сталося. Я просто пам'ятаю, як він спробував піти очолити мистецький арсенал. Ага. І, чесно кажучи, я досі, в мене руки трусяться, просто коли я згадую цю людину, яка, ну, я не знаю, ну, це не те, що символ от реально не смакує, це не просто символ, а безкультур'я такого, що просто, і коли ця людина спробувала реально очолити, напевно, один з найкрутіших взагалі породжень в культурі українській, яким є мистецький арсенал. Ну, ми ще побачимо, що там далі буде розвиватися. Я тобі скажу, що фігура міністра, по суті, ну, не вирішує нічого, як на мене. Ну, вже ні, да. Це, ну, систему так саме і, не поламає. Раніше, а раніше, що вирішувало хоч щось? Та ні, це треба просто якесь політичне рішення про зміни, це як в спорті та саме ситуація і так далі. Просто люди у нас дуже часто не розуміють, коли ми говоримо про те, що у нас настільки ще
у РСР в багатьох моментах. Ну, от вам Антін по музиці, по культурі. Ну, наша сфера так точно. Ну, це Совєтський Союз в чистому вигляді. Нічого не змінилося. Я ж кажу, що це, 30 років. Це єдиний закон, оцей, який був прийнятий. І то він так був зроблений, що музикантів вже там понизили в правах. У нас були безстрокові контракти у музикантів, да, тепер ми підписуємо строкові контракти. І вони менші, ніж у керівників. То керівників на 5 років, а в нас від 1 до 3. От. Ну і виходить, що взагалі у музикантів пропало бажання взагалі про щось казати. Да? Ну, тобто прийшов на роботу, посидів, пішов додому. Все. Ну, от власне. Ну, друзі, що ж, не дуже така райдужна картина вимальовується. Звичайно, не все так погано, є і хороші речі, але просто, ну, мені здається, нам треба було зараз Антіном проблематику вам показати, щоб ви просто розуміли. Просто на цьому фоні існує ж зовсім інша історія. От коли з'явився УКФ, да, і коли окремі якісь приватні ініціативи отримали змогу, да, отримувати якісь гроші і робити проєкти, ну, але... якби, да, ну, і оцей контраст між державними цими установами, які просто стоять на місці і навіть деградують, так, просто, да, вже. Ну, КФ, на жаль, теж вже деградує, і зараз так, все деградує, так, і так. Це викликає. Але був певний момент, коли оцей контраст був дуже відчутний. Ну, тому, друзі, я ж кажу, нам по великому рахунку прийдеться перезбирати свою державу, якщо ми хочемо, щоб ми були успішними після цього катастрофічного струсу, який ми зараз переживаємо. Антін Жуков, український відомий музикант, музичний діяч, що музичним аналітиком не хочу не називатися, це якось тупо звучить. Музичний журналіст, музичний публіцист, мій колега по гурту Юкіс. Дякую, і ведучий каналу «Діалоги про», підписуйтесь. Дякую тобі дуже за розмову, побачимось, почуємось.